Мені керівник державної служби передав фотокартки вибухових пристроїв, які вилучені надзвичайною службою в Слов'янську, в Лисичанську, на інших територіях. Я не знаю, чи преса зможе це побачити чи ні. Значить, до чого ці потвори дійшли? В дитячих іграшках маскують вибухівку. Не знаю, чи побачите чи ні. Ну тут м'яч і дитяча лялька. Всередині вибухівка. Ще один знімок. Книжка. До речі, книжка ця була на лавці в парку відпочинку в Слов'янську. Абсолютно в дитячому. І дитяча машинка. Так само з вибуховим пристроєм. Ще одна факт. До чого дійшли російські терористи? Коробка конфет, ну, зрозуміло, пачка цигарок. Ще один факт. Маскують на спортивному майданчику пляшка з-під газового напою. Ну, а це підготовлений, це газовий балон. Вони заклали російські терористи вибухівку. Чому я це питання піднімаю, Сергій Станіславович, це стосується всіх членів Державної надзвичайної комісії і всі безпосередньо, хто нас чують по Україні. Значить, особливе завдання – це інформування населення. Інформування населення про небезпеку і про те, що ці тварини нічим не гнушаються. То життя дитини змонтують в дитячу іграшку вибухівку. І тому за вами об'єктивно, це, звичайно, заходи по тому, щоб знешкоджувати, але перед тим, як знешкодити, це широке інформування населення по всім областям. Розіслати ці фотокартки, розіслати інструкції, як себе поводити, як вашим службам, так і людям в першу чергу.